А хто допоможе жителям Комунарського району Запоріжжя? Вони скаржаться на самозахоплення підприємцем землі. Кажуть, власник одного з магазинів незаконно розширив свою площу та звів прибудову на території двора житлового будинку. На чиєму боці закон, розповість юридична Анастасія Тацій. Мешканці за адресою Водограйна, 18, невдоволені діями індивідуального підприємця, який ще на початку літа почав зводити незаконну прибудову поблизу одного із під'їздів. Як зазначають місцеві, площа поступово збільшувалась, а поруч почали збиратись небажані гості. Ця пристройка з'явилась десь в початку літа, він почав рухання з цією стройкою, періодично він її прекращав, потім по новій починав, ми звернулися в інстанції, ми визивали міліцію. Сюда. Ну, как он нам пообещал, что ничего такого здесь не будет, там место для рыночников, которые слаживают туда свои ящики, вы видели, там уже начинают собираться алкоголики, пить бомжи. Ну, как бы это не очень хорошо, и по санитарным нормам это некрасиво и неправильно. Цей будівельний апендикс загрожує життю мешканців, за їхніми словами. Адже у разі виникнення надзвичайної ситуації відповідні служби не зможуть дістатися до заблокованої гарячої точки. Коли-то нам тут обіцяли, типу, стопочну або півнушку зробити. Це теж нас хвилює, тому що тут у нас діти, тут будуть п'яні ходити. Мене більше всього хвилює, що вдруг пожар. Зараз везде у всіх пластикові балкони. Значить, ні одна пожарка не під'їде. Тут застройка така металічна, ніхто її не здвине, невозможно буде. Ми тут всі погоримо. За словами адвоката мешканців, власником прибудови є товариство з обмеженою відповідальністю. Він зареєстрував декларацію про теоретичну реконструкцію всередині приміщення, але за фактом незаконно змінив розміри орендної ділянки. Зареєструвала декларацію про початок робіт внутрі приміщення. Тобто вона не має права на зміну геометричних розмірів. Вона не отримувала у міськради жодних погоджуючих документів, будівельних умов. І в даному випадку просто йде самозахоплення, ну, фактично, частини приміщення. Останній документ, який ми отримали, що порушуються розміри оренди земельною ділянкою. З одного боку близько 12 сантиметрів, з іншого боку там більше метра. Аби позбутись небажаної і небезпечної прибудови, люди звернулись, зокрема, до Комунарського районного суду. Там вирішили припинити будівництво, однак власник із цим не згоден. І оскільки зносити її тоді, коли вона буде вже повністю завершена, буде набагато важче, ми просили суд заборонити будівництво до розгляду справи по суті. Суд погодився, зупинив будівництво, але наразі подано апеляційну скаргу, яка, до речі, завтра буде розглядатися апеляційним судом, і там фактично буде вирішено, чи буде продовжувати це будівництво, чи суд буде вже розглядати справу по суті всіх законодавчих норм. Апеляційний суд залишив рішення щодо заборони зведення прибудови без змін. Та поки невідомо, чим все завершиться. Наступне засідання відбудеться 26 січня у Комунарському районному суді.